Вже від завтра проїхати головним Луцьким проспектом буде зась. Рух що громадського, що приватного транспорту скерують по вулиці Глушець. Однак це дуже стурбувало Тараса. І проблема не у тягнучках, що виникли на об'їзних шляхах, щойно почався ремонт Волі, а у тому, як тепер діставатися додому. Я живу на Волі 22 тут і думаю, а де ще буду ставити машини? І таких людей, як я, в нас в дворі нашому чоловік, напевно, 20 чи 30. Доїзд до трьох будинків, що розташовані навпроти четвертої гімназії, лише один. І той на ділянці, яку перекриють. Лишати свої автівки, аби де місцеві не хочуть. Кажуть, ризиковано. В нас тут стоїть три камери. Я завжди бачу машину, що з нею робиться. Можна, ясно, що ставити на глушець там, ну, якби, да? Але на Глушиць там же, ну, там чудики дріфтують там на тих машинах ночами, горілку п'ють. Натомість у департаменті ЖКГ заспокоюють. Для мешканців кількох будинків блокаду частково послаблять. Буде доїзд і для екстрених служб. Ми будемо старатися максимально сприяти всім мешканцям, щоб вони могли заїхати до своїх будинків. Тобто навіть якщо будуть виконуватися якісь роботи, там швидка допомога зможе доїхати, люди зможуть доїхати. Це не є таке перекриття, яке буде повністю забороняти рух, тобто знаки будуть висіти. Точної дати завершення ремонтних робіт комунальники не називають. Якщо не підведе погода, кажуть, то цілковите обмеження лучанам доведеться терпіти днів 10. Задля цього працюватимуть ночами та у вихідні. Ангеліна Гущина, Вячеслав Білов, 12 канал.